Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Зранку у північних і західних районах Мелітополя пролунав вибух. Повідомив міський голова Іван Федоров. Інформація уточнюється: окрім цього, окупанти тиснуть на Мелітопольців примусовою евакуацією до Росії. Загарбники розповсюджують відповідні листівки. Такі ж з'явилися і у Бердянську. Повідомив заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. В оголошенні армія РЕФ лякає жителів майбутнім наступом ЗСУ та заклик. Каю виїхати з міста до 15 квітня. Біля під'їздів і в інших громадських місцях міста з'явилося оголошення про евакуацію. Мешканців без особистого транспорту окупанти обіцяють евакуювати автобусами. Власникам автівок радять зробити це самостійно або у складі колон. Попередній маршрут евакуації: Бердянськ, Маріуполь, Ростов-на-Дону. Про причини такої різкої зміни поки нічого не відомо. Тим часом в енергодарі окупанти викрадають працівників заес. Повідомляє центр національного спротиву. Насамперед, окупаційна влада створила так звану спілку, до якої примусово мають приєднатись всі працівники станції а для вступу необхідно отримати російський паспорт. Всіх незгодних з цим вивозять та катують. Окрім цього, на інших територіях Запорізької області загарбники готуються до оборони. Між Михайлівкою та Орлянським на півночі, поки що окупованої частини Запорізької області орки мінують поля. Місцеві жителі помітили на полях гусеничний мінний загороджувач. За один раз протягом 10-20 хвилин ворожа техніка може засіяти протитанковими мінами смугу завдовжки 1-2 кілометри. Наразі ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових. Протягом минулої доби здійснили понад сотню пострілів із танків реактивної та ствольної артилерії. Бгатили по 19 населеним пунктам області. Найбільше ворожими ударами пошкоджені цивільна та житлова інфраструктура Оріхова, Гуляйполя та прилеглих сіл. Також 4 квітня росіяни накрили градами Новопавлівку. Там пошкоджено приміщення фермерського господарства, сільськогосподарську техніку та вбито і поранено свійських. Тварин загалом правоохоронці зафіксували зо за два десятки повідомлень про руйнацію будинків та інших об'єктів.